Гість у студії сьогодні – лідер радикальної партії Олег Ляшко. Добрий вечір, Олег Валерійович. Отже, основна мета або задум цієї монетизації – це те, що звичайні українці зможуть заощаджувати оцю готівку, яку їм буде нараховувати держава. Як ви вважаєте, чи призведете це до тієї от тотальної економії енергоощадливості, про яку уряд заявляє? Основна мета того, що ми зараз бачимо, це підкуп виборців перед виборами. Людям дають гроші, після виборів принесуть рахунки більші, ніж отримують вони сьогодні. Давайте не забувати, що з 1 травня, відповідно до меморандуму з МВФ, опять на 40% підіймають вартість газу. Це означає, що знову ростимуть тарифи. А де передбачено кошти на додаткові субсидії? Їх немає. Тобто це величезний обман, коли дурять людей. Крім того, отримали сьогодні люди гроші, куди завтра потратили, наприклад. Да, за 300 гривень заберуть субсидію, відключать газ і нічого не дадуть. Це не вирішує ключової проблеми, яка стосується кожного українця. Це космічні тарифи на комуналку і на газ. Оця вся монетизація, подачку дали, а забрали в 3 рази більше. Через зростання цін, через зростання тарифів і несправедлива ціна на газ. Тому ми наполягаємо на тому, що було прийнято, запропоновано нами проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Увесь газ українського видобутку спрямовувати на потреби житлово-комунального господарства. Звільнити від податків підприємства, щоб більше видобували газу, торфу, вугілля, щоб не платили мільярди за імпортний газ і імпортне вугілля. Чому влада цього не робить? Тому що всі, хто сидить на газовій трубі, на імпортному вугіллі мільярди тратять, в офшори ховають гроші, а платять за це українці. Космічними зарплатами державних чиновників і керівників державних компаній, які собі мільярдні премії виписують. Космічними тарифами люди під 3 одіялами і в шубах сплять для того, щоб зекономити. А влада вішає лапшу на вуха, що, бачите, дали субсидії на монетизацію. Після зростання... Там основна ж категорія населення, які отримують субсидії, ми всі знаємо, хто ці люди. Це малозабезпечені люди, особливо пенсіонери. Так? Є проголошена програма зараз боротьби з бідністю. Є певні кроки, які робляться сьогодні, наприклад, візьмемо новину. Так? Багатодітним сім'ям пообіцяли 1700 гривень на кожну дитину, якщо таких дітей в сім'ї більше 3. Пенсіонери от буквально з 1 числа у березні почали отримувати індексовану вже пенсію. Тим, кому цю пенсію з певних причин не індексують, їм пообіцяли виплатити 2400 гривень кожному з оцих грошей, зібраних з розмитнення євроблях. Це боротьба з бідністю? Це допомога малозабезпеченим? Це боротьба з бідністю за місяць до виборів. А 5 років до цього що робили? Спочатку загнали всіх у жебрацтво. Молодь ця виїхала, бо нема де працювати. Пенсіонери не їдуть, бо нікуди їхати. Бомжують, заходять в аптеку, плачуть, коли бачать космічні ціни на ліки. Серце стає, коли платіжки бачать по комуналці. За місяць до виборів раптом згадали, що треба боротися з бідністю. А коли ми в грудні минулого року наполягали під час розгляду бюджету, що з 1 січня встановить мінімальну зарплату 6 тисяч гривень, мінімальну пенсію 3 тисячі гривень, нам розказували, МВФ проти і нема грошей. За місяць до виборів раптом знайшлись гроші і на дітей, і на пенсіонерів, і на всіх інших. І МВФ уже не проти. У нас не до виконання бюджету за оці 2 місяці і 10 днів березня більше 5 мільярдів гривень. У мене питання, за чи що цей праздник? Розкіш, а я вам скажу, за чи що. За що тих же людей? Сьогодні дають одноразові підвищення до пенсії, завтра скажу, що ми вам уже підняли, нічого не довжні, заберу субсидію. Ми пропонуємо інше, не дурити людей, а внести зміни до бюджету, реально підняти зарплату, пенсії, допомогу на народження дитини, мінімум 8 тисяч гривень встановити, і гроші в бюджеті є, ми знаємо, де їх узяти. І я це зроблю обов'язково зразу після виборів. А те, що сьогодні відбувається, це не боротьба з бідністю, це обман людей, підкуп людей. Але моя порада, дають, беріть, мільярди вкрали, хай хоч по пару тисяч віддадуть. А бачите, яка у вас логіка цікава, що дають, значить, беріть. Ну, а тому що обкрадали, всі 5 років обкрадали. Уряд, коли він приймає відповідні рішення по фінансових оцих виплатах соціальних, він же завжди показує певні формули. Звідки це береться? Ну, взяти ті ж самі євробляхи, так? Є формула. Усі ці формули будуються за рахунок найбідніших людей. Латають дірки в бюджеті. От ви кажете, всіх нужденних забезпечили субсидіями. Подивіться порядок надання субсидій. Якраз самих нужденних і забрали. Дітей треба виписувати з хати і розлучити.
долучатись, щоб виплакати собі субсидію. І мама, дитина якої працює в Польщі, вже субсидію не має права отримати. А де ту дитину дати роботу в Україні? А де виписують дітей з хати? Що це таке? Дітей викидати з хати, щоб отримати субсидію. Тобто латають дірки в бюджеті за рахунок самих нужденних. Подивіться, мільйони людей, які отримують мінімальну зарплату, платять такий же податок із зарплати, як голова Нафтогазу мільйонер Коболєв. Тому я пропоную підняти мінімальну зарплату і звільнити її від сплати податків, щоб не латали дірки в бюджеті за рахунок тих, хто отримує мінімальну зарплату, щоб не грабили тих, хто має право на субсидію, а йому не дають цієї субсидії, бо їм треба перед МВФ прозвітувати, що вони скоротили видатки бюджету. Тому я перегляну угоду з МВФ. І підвищення на 40% цін на газ у травні, яке запланував нинішня влада, не буде. Ми це скасуємо. Там цифри, знаєте, я не знаю, звідки у вас 40, там Київ заявив про 24, Хмельницька міська рада також приєдналася, там обґрунтування трошки інакше, там щось порядку 15%, тобто 40 це... Відповідно це до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, підвищення цін на газ з 1 травня 40%, з 1 вересня ще на 30%. Нам пропонують платити по 15 з гаком тисяч гривень за 1000 кубів газу. Зупиніть 10 людей біля вашої студії і спитайте, хто може заплатити. Навіть ті люди, які не отримують субсидію, а працюють, заробляють невелику зарплату, вони все вимушені віддавати за комуналку. І влада дуре голову, що всіх забезпечили. Я пропоную поміняти закон, щоб сім'я платила не більше 20% свого доходу за комуналку. Все, що вище, за рахунок субсидії з державного бюджету. А оскільки сьогодні цього нема, подивіться, на 30 мільярдів гривень зростання заборгованості по комуналку. Тарифна політика, високі ціни на газ, грабіж людей веде до колапсу житлово-комунального господарства. Як це зупинить? Як, щоб були теплі батареї? Як зробити, щоб люди не спали під трьома одіялами? Щоб не віддавали останні за комуналку? Обмежити не більше 20% доходу плати за комуналку, все інше субсидії. Справедлива ціна на газ. Збільшення видобутку власного газу, вугілля, торфу. І це енергонезалежність, і це можливість людям нормально жити. І головне, підвищення зарплат і збільшення пенсій. Неодноразові подачки перед виборами, а зміна бюджету. Ми всі сподіваємось на те, що зрештою ми всі будемо жити, як ви розповідаєте, в такій країні. Дякую вам за участь у нашій програмі. Так, ми будемо жити тільки тоді, коли буде сильна економіка. Дякую, змушені, і розвиток змушені національного інформувати населення про інші важливі події. Дякую вам за візит до нашої студії. Дякую.